Привіт. Зараз трохи поясню, про що ця гра і в чому взагалі її суть. Це онлайн-шутер жанру Loot and Escape. Якщо дослівно перекладати, то залутай і збіжи. Щось типу Escape from Tarkov, хто чув. Суть в тому, що тобі треба обрати, що ти береш з собою в рейд. Там хілки, зброя, броня, там набої якісь, речі для завдання. Тобі висаджують на велику карту, одну з двох ти сам обираєш на яку. На першій слабіший лут, на другій покраще. Ти просто бігаєш по локаціям, лутаєш все, що там є, вбиваєш монстрів, вбиваєш гравців, лутаєш цих гравців. Але головний прикол в тому, що рюкзак, який ви з собою берете, має обмежену кількість кілограмів, які він може переносити. Тому все одночасно винести не вийде. Також є невеликий сейф-покет, така кишеня невеличка, яка може там кілька кілограм переносити, в яку ви щось складете, і навіть якщо ви помрете в рейді, то ви не втратите речі, які були в цій кишені. А для того, щоб зберегти весь лут, який у вас в рюкзаку, який ви налутали протягом рейда, вам треба евакуюватись. При висадці на карту вам обираються рандомно дві точки, і коли ти хочеш евакуатись, ти приходиш на точку, викликаєш корабель, він прилітає і тебе забирає. Але цей корабель дуже шумить, і перед відльотом він має якийсь час, тому треба бути обережним, бо зазвичай, коли хтось чує, що хтось хоче евакуюватися, одразу приходять гравці, які розуміють, що евакуюються зазвичай люди вже з повністю набитим рюкзаком. І після успішної евакуації ви весь лут просто можете скинути в своє сховище, яке має обмежену кількість слотів, а не кілограмів, як і ваш рюкзак. Також ви можете покращувати кількість слотів, які вміщає ваше сховище, ємність кишені, пасивний дохід звичайної валюти або пасивний вихід ауруму, це дорога валюта. Покращувати рівень скрині, яку гра вам видає за щоденний вхід в гру. Також по мірі проходження гри ви прокачуєте три фракції. У кожної фракції свої сюжетні завдання, свої нагороди, а головне, у кожної фракції доступні свої унікальні зброї, які стають вам доступні по мірі прокачки цих фракцій. Ну, і різні тіри предметів поділені на кольори. Сірий, зелений, синій, фіолетовий та екзотичний помаранчевий. Останні діставати та крафти дуже дорого та складно, ресурси на них дуже складно знаходити, але в цьому й ціль безкінечних рейдів та виконання завдань. Пройти шлях від рейдів з сірими шмотками до найкращих екзотичних. Але не можна не сказати про дуже вагомі недоліки гри. У грі присутні баги та місця на карті, де ви просто можете застрягти. Тому просто втратити свій лут. Але деякі баги можуть навіть допомогти, якби це дивно не звучало. Наприклад, як сталося у мене, сильний монстр-мародер, який повинен помічати тебе за три черти і створювати багато шуму, взагалі не звертає уваги на нас, коли ми приходимо прямо у нього під носом. Давай. Ще він заграється. Добрий день. Ладно. Добрий день. Ладно. Ми пройдемо тут. Що це було? Ну або іноді монстр може телепортуватися прямо перед тобою. І дуже неприємно, коли цей монстр це не просто звичайна собачка, а мародер, який зносить третину хп з одного удару. Фу! Нормально він тепається, да? Найс деш. В грі дійсно багато читерів. І на другій карті з кращим лутом їх відчутно більше, ніж на першій. І дуже неприємно, коли ти вдягнув свою найкращу зброю, броню, скрафти найкращі хілки і залутав щось цінне, а тебе просто через стіну вбиває якийсь читер. Ну або коли читер точно знає, де ти, і просто закидує тебе гранатами, ну і все, якби шансів немає. Хоча ти не зробив жодного руху, який би видав твоє місце положення. Але на виправдання цій грі можу сказати такі речі. Розробники слухають та чують своє ком'юніті та всі їхні запити. Розробники створили цілий окремий відділ по протидії читерам. І вже було зроблено дуже багато роботи в цьому напрямку. І я не можу сказати, стало їх менше чи ні, бо я граю буквально там кілька тижнів. Але по відгукам деяких гравців, які грають вже доволі давно, то вони кажуть, що значно менше читерів стало в порівнянні з тим, що було. Ну і в кінці кінців це всього лише перший сезон цієї грі. І я впевнений, що розробники зроблять багато висновків та підготують дійсно велике оновлення, яке підготує наявні баги і покращить ситуацію з читерами. Ну і одна порада. Починайте грати в паті. З другом ця гра відчувається набагато краще. Тут просто навіть якщо ви рейдите соло, то ви все одно можете зустріти паті з двох людей або навіть трьох. Тому не повторюйте мою помилку. Я одного разу майже закинув гру через це, бо вважав це дуже несправедливим. Але потім почав дивитись на це в якому сенсі як на реальне життя, тому тепер граю частіше в паті. Але все одно граю і соло, і коли я один, я просто намагаюся зробити все, щоб ворожа команда там з двох або з трьох людей мене не помітив. Бо в реальному житті я би так і вчинив, а не нив би, чому я один, а їх там двоє або троє. І кожного разу би просто програвав би таку битву. Гра приносить нереальну кількість емоцій. Уявіть, що ви просто вбили якогось гравця з дуже цінним лутом, забралися все, вже там зараділи вже все, але ж вам це треба донести ще до евакуації. Тепер ви просто повзете до точки еваку, буквально боючись кожного шороху, аби не натрапити на якогось гравця, або навіть на декілька гравців. Бо, по-перше, вас можуть вбити і все, ви нічого не винесли, окрім сейф-покету. І по-друге, навіть якщо ви його вб'єте, ви все одно не зможете це все винести, бо у вас вже забитий рюкзак. І це постійна карусель емоційного стану. Від зосередженості до радості, від радості до якоїсь параної або страху, від страху до надії і так по колу. До речі, нагадаю, що ця гра безкоштовна, і ні, мені не заплатили, на жаль.
Ну а тепер деякі моменти з цієї гри за мої останні дні. І сподіваюсь, вам гра сподобається, бо я планую ще випускати всякі нарізки там або фішки по The Psycho Frontier, тому гарного перегляду. Зайшов в кіно. Вбив одного. Добре. Пішли другого пушити. А де він? Тут лівіше. У мене в кімнаті. Тут? Так, да, тут має бути. Вбив. Красавчик. Да, це той мордер на когось на зараз. Я бачу, як він там когось. Так, угу. Да. Може посидимо? Ой. А, да? Ладно, втікаємо. А ти куди? Вони нас побачили. У нього лайсрацер. Пушить нас. Ого, граната. Хороша граната. Так, да, прям мені попали. Я не бачу, де він. Десь ховався. У нас хрінова позиція. Да, пішли звідси, короче, валим. У нас мародер, тут крашер, там чуваки з нормальним шмотом. Метеор. Бля, ой, мені прям в'їбало метеор. Просто пизда. Блін, у мене немає стаміни. Молись Богу. Нормально. Тупо метеори на голову почали падати. Летить. Подивимось? А я бачив цю штуку, да? Ні. Пук. Могло бути більше екшену на квадратний міліметр. Зліва. Плюється. А справа бачиш? А, мародер побіг. Він може вбив його? Хулі він так сіганув? Ну можемо подивитись. Запушити разом. Можу гранату профілактичну давай, дати. Давай. Да, тут є. Блять, я нас сюди кину гранату. Вбив одного. Там ще один хіл. Да. Цей дручок був сірий. Чекаю тебе. Давай, він хілиться. Блять, я стріляти не можу. Разом? Давай. Ну ти герой. Я вообще ні хера йому не зробив. Нічого, нормально, я завдання виконав. Там ще, по-моєму, кричало, да? Да. Це не ти? Ні, це не я біг. Ай. Ти по мені, да? Це не я. Який нахуй я потім? Я здох. Бля, пали. Хаммер. Там війна якась йшла. Зай, ти ще один виконав, да. Да, викликали ще один. Обережненько. Кинув гранату хтось? Да. Дим на вхід кинули, щоб ми не могли зайти. О, чуєш? А. Диви. Гранати я б їм закинув. Тут десь рядом, чувак. Да, я побачив. Йо, фіолетовий здох! Здох? Да. І ще ззади тебе. І другий здох, здається. Піздец. Вони обидва здохли, здається. Ще є. Бачу, да. Обережно. Блять! Це інша паті, їх двоє. Граната. Блять, граната. Сука, мене взірвало. Пізда. Ну я здохну теж. Єбать, у нього... У цього чувака екзотик шлем. У того, що ти вбив. Пізда. Я тебе вірю. Та ні. Ти виживеш. Просто ховай. Пізда. Піздец. Як він не здох. Екзотик, вау. Чекати не буду? Блю! Ау! Доважить? Ну, два рази в одне місце не б'є. Yeah. О. Сюди? Да. Єба.
Ну, я б гранати закинув. Почекай. Зараз, так. Да, я під кінець їм просто туди всередину дві гранати закинув. Давай тоді гранати закинемо. Під кінець просто побіжимо і одразу закинемо. Вон вони біжуть тільки. Ззаду. Ззаді. Живий. Давай назад цього чувака душити. Я наверх, я наверх заліз. Добре, добре. А той здох, ні, зверху? Ні, я його задамажив, але він не здох. Зелений, так? Да? Так, він зелений. Ну він, мабуть, звалив. Все, пішли звідси. Я, короче... Я право. Давай, ліво. Да, блядь! Ти теж, да? У мене нож не зажався. А я просто місанув. Одного більше 100 годин, ну іншого там скоро буде 100 годин. Ну. А він десь, отут у нас... Бачу, бачу, бачу. Синій. Він обходить. Хедшот дав. Там... Купи його! Він тупо лов. Там ще один зелений. А. Блять. Пиздец. Армор залутай. Прикольно, це другий. О. Та боже. Серйозно, він розвернувся. Ну я за це не можу, я запанікував, дуже багато патчей різних. Газ тут. Металік. Тут що, два цих? О. Мародер? Собачки. А ти всередині? Да. Ми всі на тебе загрались. Ну, да. А тепер мене перегрались. Якісь серйозні дядьки тут. Боже, дай. Так. Так, я поки нічого... Так. Прям сочного не знайшов. Так, тепер мене трошки... ...ганяють. Держи його там. Мародері? Ну один тут, ну. Я дим йому кинув під жопу. Це ти? Я стріляю, да. Капець, мене зараз уб'є. А, я зараз здохну, лоу. Живи. Задовбали вже. А, я здох. Реально? Да. Люди. Тут хиляється. Упав. Купив одного. Угу. Подруг за деревом, да? Да. Зараз гранату можу закинути. Я перезаряжусь. Пуш його поки що. Погані гранати. За деревом зліва. Він лівіше за пені, що? Попав. Убив. Красавчик.
Ні, я точно чув, що людина десь сидить. Тобто вона там зі зброєю, ну, бере це. Тобто 100% хтось сидить. Ну, добре, сидимо, що. Може поговорити з ним. О, бігає. Я думаю, що я з'їбав. Тихо, тихо. Не лутається, здається. Підарасик. Ще? Мені здається, наче я ще почув. В будинку наче почув. У кого там синій армор? Ого! Плешет у нього? Піпець. Наче б у мене цієї хуйні на 75 кг не було. Викидай її нахін. Зайдемо в наступному матчі, я її заберемо. Ой. Давай лутай, ти що держиш? Синій армор перед тобою. О! Щось почув? Ні, я просто боюсь. О. Чи ні? Блять, ого. Боже, і батя хуй його стріляв. Але він ще гірше. Блять, стільки всього, як... Боже, молюсь, молюсь, просто не чіпайте. Блять, я злякався води. О, ну це рекорд, до речі. В старпорті? Я вообще не вижу. Да, в старпорті. А ладно, не буду бігти. Ой, мародер до тебе йде. Ще один. Викликали, блядь. Туди ж? Давай туди ж. Давай підемо, не хочеш на старпорт? Тільки тут місточок небезпечний такий. Ой, поруч, дуже-дуже поруч. Можемо гранатами дочекатися гранатами. Ой, побачив. Зліва. Да, зліва, зліва, зліва. Добив. Ще один. Убив, все. Ще? А це що? Давай посидимо вже тут. Сюди летить. Сюди? Дивись. Евакуюємося? Ти хочеш? Ну, можна. Я не проти.